Шестигодинна операція на мозку, потім тривале лікування та реабілітація. Марганчанка пані Людмила зізнається, погано пам'ятає ту ніч, коли російський снаряд вщент зруйнував будинок, а її завалило уламками. Спогади повертаються уривками, але жінка радіє, бо жива. А чоловік відбувся легкими травмами. Зараз родина потроху обживає новий дім. Його придбали замість потрощеного ворогом. У Марганці росіяни понівечили понад 1100 приватних будинків і приблизно стільки ж квартир. Компенсацію за зруйноване майно люди отримують з місцевого бюджету – від 80 до 400 тисяч гривень. Якщо ж житло не підлягає відновленню, людям купують нове. Частенько приїжджаємо, тому що тут треба теж і виноград, який ми садили тут. І оце все, і город, і дерева. Мені жалко їх. Пані Людмила, власниця зруйнованого будинку, зізнається, коли вперше побачила пошматоване російським снарядом подвір'я, всередині все завмерло. Від тієї страшної ночі минув рік. Але жінці й досі боляче дивитися на руїни. Під час ворожого обстрілу вони з чоловіком були всередині. Отут два взриви було. Перший взрив пішов все направлення туди. І туди пішов. А я... Рядом в тому прийомі стояв. Будинок подружжя відновленню не підлягає. Пан Володимир розповідає, вибухова хвиля зірвала дах та зруйнувала стіни. Однієї немає зовсім. Інші у тріщинах та підперті брусами. Їх поставили, аби дім не склався як картковий. З потрощеної оселі люди забрали лише деяку побутову техніку та собак. Жінка каже, тварини так перелякалися, що дружок ще кілька днів після прильоту не гавкав, а лише розкривав рота. А пірат від страху вибив скло у літній кухні та застрибив на стіл. Нині чотирилапі обживається у новому будинку. Його придбали коштом міського бюджету Марганця. Це в нас спальня тут. Тож трошки дали нам люди мебель, ну, бо нас не було зовсім розбито все. Це нам залишили кровать, та, що була жінка тут жила, залишила. Ну, вікна буде треба робити. Там ще в нас одна спальня, ну, там на даний момент вона як в нас... Речі, які постирані, все зібране, бо не було ні шкафів, нічого. Ванна, кімната та кухня в окремій будівлі. Це приміщення, кажуть господарі, потребує невеликого ремонту. Але за літо вони все полагодять. Основ, пол наверху кришу наділа, що там тепер щось кришу капає, то що де. Я так швидко не полотати. За 11 місяців обстрілів російські снаряди понівечили в Барганецькій громаді понад 1100 приватних будинків, 1000 квартир та 23 промислові підприємства. Те, що можливо, говорять у міськраді, намагаються одразу відновлювати. Крім того, у Марганці діє програма підтримки постраждалих. Розмір фінансової допомоги від 80 до 400 тисяч гривень. За ці гроші місцеві міняють вікна, дахи, а якщо житло геть зруйноване, купують нове. Торік на ремонт та придбання будинків населенню витратили з бюджету майже 14 мільйонів гривень. У 2022 році було придбано два приватних будинки, щоб люди могли переїхати з зруйнованого певних будівель. І вже майже 4 мільйони витрачено у 2023 році на відновлення житла і придбання будинків. За весь період вже придбано 4 будинки. Окупанти не припиняють терор Марганецької громади, тому у міській скарбничці завжди тримають резерв на відновлення. Допомагають з будматеріалами і благодійники. Але про повну відбудову громади мова нині не йде, зазначають посадовці. Її розпочнуть після нашої перемоги. Альона Вєтрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».